Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюш. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, краплинки дощу – це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його? Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не ставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно довели, що людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини вода є не тільки в усіх органах, але й у крові, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти у оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав. Але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи. Річки можуть вийти з берегів та утворити повені. У воді можна втопитися, якщо не дотримуватися правил безпечної поведінки у воді. До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового.